Вітаю в ефірі телеканалу «Відкритий» актуальне інтерв'ю. І сьогодні поговоримо про соціальний захист населення, а саме про надання допомоги при народженні дитини, оформлення субсидій та про допомогу малозабезпеченим родинам. І про ці та інші нагальні питання ми поговоримо із заступницею директора департаменту соціальної політики Кам'янської міськради Катериною Романовською. Вітаю вас, Катерино Анатоліївно. На Дніпропетровщині малозабезпеченим родинам виділили матеріальну допомогу. Це одноразова виплата на підготовку дітей до нового навчального року. Тож розкажіть нам, будь ласка, скільки родин у Кам'янському отримали таку соцдержавну допомогу? Ну, на сьогоднішній час в місті Кам'янському 186 родин отримали зазначену допомогу. В них 434 дитини, яким була призначена ця допомога для підготовки до навчального року. Одноразова грошова допомога призначається багатодітним сім'ям, які станом на 1 серпня 2021 року є отримувачами державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям. Допомога призначається кожної дитині з багатодітної малозабезпеченої сім'ї у розмірі 2 тисячі гривень, яка станом на 1 серпня має вік від 6 до 18 років. Виплата проводиться органами соціального захисту за матеріалами особових справ одержувачів державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям з числа багатодітних сімей. Тобто такі отримувачі не звертаються до соцзахисту і призначення йде автоматично. Щодо відслідкування, ні, чинним законодавством не передбачено відслідкування, на що витрачаються зазначені кошти. Протягом якого часу ще ці по 2 тисячі гривень кожній родині буде виплачуватися саме у Кам'янському? Протягом вересня. Розкажіть нам, будь ласка, у Кам'янському працює програма «Пакунок малюка». Що це за програма і що входить до самого пакунку малюка? Сім'ям, у яких народилася дитина, починаючи з 1 липня 2021 року, мають право вибору щодо отримання або одноразової допомоги «Пакунок малюка», або грошової компенсації вартості натуральної допомоги «Пакунок малюка». Одноразову допомогу «Пакунок малюка» родини отримують в закладах, в медичних закладах при народженні дитини. Якщо сім'я не отримала зазначену допомогу, їй необхідно звернутися до органів соціального захисту, надати заяву щодо отримання натуральної допомоги «Пакунок малюка». Це необхідно зробити протягом 30 днів з дня народження дитини. Якщо сім'я не отримала одноразову натуральну допомогу «Пакунок малюка» протягом 30 днів з дня народження дитини, з незалежних причин від отримувача, тобто якщо не був «Пакунок малюка» був відсутній в закладах медичних, в медичних закладах, в органах соціального захисту населення, вона має право звернутися за грошовою компенсацією вартості «Пакунку малюка». Або також з 1 липня сім'ї можуть з першого дня народження вже звертатися за отриманням цієї грошової компенсації. Сьогодні батьки можуть обрати або «Пакунок малюка», або обрати грошовий еквівалент. Скажіть, будь ласка, скільки родин Кам'янського надає перевагу все ж таки грошовому еквіваленту? «Пакунок малюка» родина може отримати протягом 30 днів з дня народження дитини. Якщо вона не отримала, але навіть бажає отримати цей «Пакунок малюка», вона вже не має права. Не має права не тому, що вона втратила згідно від законодавства, а тому, що його немає в наявності, і якщо протягом 30 днів вона не отримала «Пакунок малюка», вона автоматично має право отримати грошову компенсацію вартості «Пакунка малюка». Для отримання грошової компенсації сім'ї звертаються до органів соціального захисту за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання, надають заяву. Необхідний пакет документів – це копія паспорту отримувача, копія свідоцтва про народження дитини, копія ідентифікаційного номера отримувача допомоги та обов'язкова довідка з пологового будинку про неотримання натуральної допомоги «Пакунок малюка». Про яку саме суму йде мова? Та скажіть, будь ласка, на що саме мають право батьки витратити цю суму?
Грошова компенсація призначається у розмірі не менше як 3 розміру прожиткового мінімуму для дітей віком до 6 років, установленим законодавством на дату подання заяви для отримання цієї компенсації. На 1 липня 2021 року розмір цієї допомоги становить 6 тисяч 39 гривень. Чинним законодавством передбачено перерахування грошової компенсації у грошовій безготівковій формі на спеціальний рахунок, відкритий в акціонерному товаристві «Приватбанк». Для цього отримувач компенсації звертається до відділення «Приватбанка» і відкриває спеціальний рахунок, який можна використовувати виключно тільки для придбання дитячого взуття, одягу, текстилю, іграшок, колясок, ходунків, засобів гігієни, догляду. Тільки на ці засоби. Чи відстежуються ці кошти, на що витрачають батьки? Як саме, можливо, через банківську картку? Є перелік певних магазинів, аптек, де батьки можуть витратити ці кошти. Цей перелік є на сайті Мінсоцполітики. Тобто, на іншу покупку витратити ці кошти неможливо. Пологовий будинок у нас один. Да, і на сьогоднішній час, з 1 липня 2021 року, в місті Кам'янському, місто Кам'янське не отримувало пакунки малюка. Тому всі родини, які народили дитину, звертаються за грошовою компенсацією вартості пакунку малюка. Чому надають перевагу взагалі матусі Кам'янському? Більше для отримання пакунку малюка. Тобто в пологовому будинку, якщо вони є в наявності, всі породілі отримують цю допомогу. Щодо субсидій, чи змінився взагалі порядок оформлення субсидій і хто може на них розраховувати? Так, дійсно, з 1 травня 2021 року призначення субсидії домогосподарствам, які отримували субсидію в опалювальному сезоні 2020-2021 років, призначається в автоматизованому режимі. А крім домогосподарств, яким субсидія була призначена у безготівковій грошовій формі, була надана субсидія за фактичним місцем проживання, це орендари жилих приміщень, це внутрішньо переміщені особи, або була призначена без урахування окремих осіб з числа зареєстрованих в житловому приміщенні, які фактично не мешкають за місцем реєстрації. Такі домогосподарства повинні звернутися до органів соціального захисту населення та подати нову заяву та декларацію. Скажіть, будь ласка, кому будуть перераховувати автоматично, а кому для цього треба подати документи заново? І які саме документи? Для призначення житлової субсидії громадянам необхідно подати заяву та декларацію, довідки про доходи у разі, якщо ці доходи не містяться у державній податкові служби, пенсійному фонді, фонді страхування. Також необхідно надати копію договору про реструктуризацію боргів за оплати житлово-комунальних послуг у разі наявності таких боргів. Або інші документи, які необхідні для вирішення питання по суті, але також в разі необхідності. Якщо подавати документи, скільки часу займає оформлення та подання? Оформлення та подання на прийомі в управліннях соціального захисту десь приблизно 15-20 хвилин. Людина звертається до управління соцзахисту, подає заяву, оформлює декларацію та інші документи, які необхідні в разі необхідності. Все. І протягом 10 днів їй надається відповідь. Якщо людина подала всі документи, якщо людина щось не подала і їй необхідно їх додати, то цей термін продовжується до 30 днів. В якій формі саме надається субсидія? З травня 2021 року субсидія надається тільки у готівковій грошовій формі. Це зручно, тобто людина отримує кошти на руки, якщо вона десь зекономила при використанні комунальних послуг, у неї може сума зекономлених коштів залишатися на руках, і вона її може витратити на будь-що. Щодо маломобільної категорії населення, розкажіть, будь ласка, чи є можливість оформлення субсидій там на дому або ще якось? Субсидії можна оформити, прийти особисто. Щодо прийняття субсидій за місцем проживання – ні.
Такого немає. Тобто є, людина може направити лист поштою, або у нього є уповноважена особа, яка може звернутися до управління соцзахисту, надати пакет документів. Дякую, що приділили нам час. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із заступницею директора департаменту соціальної політики Кам'янської міськради Катериною Романовською. Обговорювали надання допомоги при народженні дитини, нові правила пакунку малюка, оформлення субсидій та надання допомоги малозабезпеченим родинам. Залишайтесь відкритим та не перемикайте.